нашій центральній міській бібліотеці ще з 2017 року працює арт-студія для дорослих «Палітра», яку веде Ніна Васильівна Курсунь. Цю студію відвідують дорослі люди, які вже ще 17-го року малюють. Є в них таке покликання, є в них бажання малювати картини. І зараз вони проявили таку ініціативу, щоб свої картини продавати для того, щоб підтримати наших військових. І організували в центральній міській бібліотеці у відділі абонемент виставку продаж цих картин, які вони жертвують на те, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Тому, будь ласка, я, в принципі, запрошую всіх смілян і гостей нашого міста. Приходьте в нашу центральну міську бібліотеку, долучайтеся до цього мистецького, творчого такого процесу, купуйте картини, і таким чином ви не лише прикрасите свою оселю, а й підтримаєте наших військових. На виставці ми бачимо картини 4 авторів, їх представлено більше 20, і, в принципі, вже декілька картин ми продали, тому ми дуже вдячні нашим смілянам за те, що вони відгукуються, за те, що вони підтримують і мистецьку нашу когорту, і в той же час підтримують наші Збройні Сили України.